День пам'яті та примирення. 78-му річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 8 травня відзначило Закарпаття разом зі всією країною та світом. Вшанували пам'ять кожного, хто боровся з нацизмом і став жертвою гітлерівського режиму. У Другій світовій війні загинули більше 8 мільйонів українців. Самі важкі спогади про ті дні. І дуже правильно, що сьогодні ми відмічаємо День Європи. І відзначаємо День пам'яті перемоги у Європі і світі над фашизмом. Асоціації важкі. Учасники війни залишилися в нашій області, 51 чоловік. Але, на жаль, вони вже всі лежачі. І, звичайно, важко їм також це дуже приносить. Під час Другої світової війни всі народи були разом проти фашистів. А тепер виявилося, що колишні наші союзники, скажімо так, з ким ми разом гнали фашистів, тепер напали на нас. І це досить сумно, тому що гине дуже багато людей. І Україна має в черговий раз захищатися спочатку від німецьких фашистів, а тепер від орків. Пам'ять учасників Другої світової війни та загиблих в українсько-російській війні захисників України вшанували сьогодні на пагорбі Слави в Ужгороді. До заходу доєдналися очільники Закарпаття, ветерани, громадськість та небайдужі ужгородці. Учасники поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам на Сході і до могил українських захисників. Потрібно пам'ятати кожного, хто віддав своє життя у російсько-українській війні, пам'ятати і нагадувати про це іншим, що завдячуючи нашим хлопцям і жінкам, які загинули, сьогодні ми маємо мирне небо над головою, ми боронимо свою країну. Надіємося, що в цьому році ми переможемо і мир настане, і що важливо, що сьогодні ми били в дзвін перемоги, і хай буде це така звістка першої перемоги, і хай в наступному році ми, коли будемо вже бити в дзвін цієї перемоги, то вже вона буде в нас, і люди зможуть жити спокійно. Звичайно, важливо в цей час, щоб люди, громадяни всієї Європи і всього цивілізованого світу пам'ятали, що таке фашизм. Тому що сучасна фашистська держава Росія сьогодні щодня вбиває українців, знищує міста. І насправді треба знати і розуміти, до чого приводить диктатура, до чого приводить гегемонія, то, що ми бачимо і в Росії, то, що відбувається сьогодні, війна в Україні, це наслідки фактично фашистської політики Путіна. Цьогорічний День пам'яті та примирення уже другий рік поспіль відзначають у умовах повномасштабної збройної агресії Росії. Усі присутні запевнили, Україна вистоїть, переможе і буде вільною країною у демократичній Європі.